тому що вперше в історії усіх православних конфесій, починаючи з 92-го року, привселюдно, не без моментів спірних, але дійшовши згоди, ми підписали цей меморандум як перший крок до початку обговорення і реальних дій для створення в Україні єдиної помісної української православної церкви. Чому ми це зробили? Не дивлячись на те, що кожного представника всіх конфесій є свої інтереси, є свої тверді позиції, є позиції, з яких нам важко зійти, але заради цілісної України, заради світлого майбутнього для наших дітей і внуків, заради того, щоб ми нарешті отримали не тільки фізичну перемогу, але й духовну перемогу, заради того, щоб наша помісна Українська Православна Церква єдина нарешті зайняла своє достойне місце серед всіх християнських конфесій світу, ми зробили цей крок. Тому я щиро дякую в першу чергу нашому голові обласної адміністрації пану Сергію Рибачку, його заступникам. Щиро дякую.